Вибори, скандальна реорганізація, сесійні питання та лісова галузь Закарпаття. Про це вже готові розказати мої колеги у підсумковій програмі «7 днів» на каналі М-Студіо. В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Кошти не місцевим. Розподіл, тендери, мільйони. Відповідь губернатору. Децентралізаційні питання. Звіт про лісову сферу. Субвенційні кошти. Питання відбудови. Попрощалися. До місця вічного спочинку. Також сьогодні про те, що набула чинності постанова про призначення місцевих виборів, про те, чи закриють відділення гінекології у Мукачеві, про те, що вирішували місцеві депутати, про тиск у лісгоспі, субвенційні питання на Рахівщині та Виноградівщині, а також про інші повідомлення дивіться вже за мить. В Україні набула чинності постанова про місцеві вибори у 2020 році. Постанова набуває чинності з наступного дня після опублікування, тобто 23 липня. Згідно з ухваленим документом, Верховна Рада призначила на неділю 25 жовтня 2020 року чергові вибори депутатів місцевих рад і сільських, селищних, міських голів. Відповідно до статті 141 Конституції України, чергові вибори сільських, селищних, міських, районних, обласних рад, сільських, селищних, міських голів відбуваються в останню неділю жовтня 5 року повноважно відповідної ради чи відповідного голови, обраних на чергових виборах. Таким чином, чергові місцеві вибори мають відбутися 25 жовтня цього року. Згідно з чинним законодавством, Рада призначає чергові місцеві вибори не пізніше, ніж за 90 днів до дня їх проведення. На Мукачевщині чергові два члени дільничної виборчої комісії обвинувачуються в незаконній видачі бюлетенів для голосування під час виборів до Верховної Ради. На Закарпатті судитимуть ще двох представників комісії за незаконну видачу бюлетенів. Про це повідомили в прокуратурі. У липні прокуратура скерувала до суду два чергові обвинувальні акти щодо членів 69-го одномандатного виборчого округу. Є докази, що підозрювані всупереч складеної присяги та діючого законодавства незаконно видавали невстановленим особам бюлетені на імена осіб, які в день проведення позачергових виборів до Верховної Ради України перебували за кордоном. Обвинувальні акти разом з угодами про визнання винуватості скеровані до Мукачевського міськрайонного суду для затвердження. В той же час досудове розслідування за аналогічними фактами продовжується. Нагадаю, йдеться про вибори до Верховної Ради у 2019 році. На мажоритарному окрузі з центром у Мукачеві тоді з мінімальним відривом переміг Віктор Балога, попри те, що попередні прогнози вказували на перемогу іншого кандидата Едгара Токара. 15 липня Верховна Рада ухвалила постанову 3809 про призначення чергових місцевих виборів на 25 жовтня. За це рішення проголосували 326 народних депутатів. Згідно з проектом постанови, на неділю 25 жовтня цього року призначають чергові місцеві вибори. Фінансуватися місцеві вибори мають з державного бюджету. Дата виборів призначена, закон ухвалений. В кінці липня починається виборча кампанія. Якщо сказати простою мовою, місцевим чиновникам доведеться йти до людей і пояснювати, чому вони не зробили те, що обіцяли. Чому зловживали народними грошима? Чому не дотримали виборчих обіцянок? Чому вирішили, що з громадою зустрічатися і звітувати не обов'язково? Чому наявні схеми зловживань та чому краще за минулі роки жити не стало? Ну а жителям цей час доведеться добре подумати, чи ми хочемо, щоб і надалі з нами так поступали. Хто дозволив собі раз залізти в народну кишеню, буде робити це і надалі. Правда, суми будуть вже щораз більшими. Тільки під час виборів, взявши бюлетень у кабінці, ми повинні вирішити, чи будемо шукати кращих, чи дозволимо себе і надалі дурити. Мукачеві міська влада оголосила про чудову ініціативу «Купуй Закарпатське». Ініціатива насправді гарна, але цікаво, чому під час проведення тендерів на десятки мільйонів гривень конкурси виграють підприємства за межу області, які в нашу скарбницю податків не залишають. Можливо, тут є свої інтереси, ми нічого не стверджуємо. Кілька тез для роздумів у наступному сюжеті. У Мукачеві нещодавно відкрили вулицю Андрея Шептицького, яка сполучила місто із трасою Київ-Чоп. На будівництво мукачевці зі своїх кишень витратили більше 20 мільйонів. Вже тоді в народі цю дорогу назвали дорогою до Сільверленду, адже дивним чином вона сполучила місто із супермаркетом та рядом торгових приміщень, які у власності родини та близьких міського голови Мукачева. Тоді міська влада запевняла, що ця дорога допоможе розгрузити виїзд із Мукачева на трасу Київ-Чоп. Будувала цю дорогу фірма з Тернополя – Технобудцентр.
Але і активісти, і всі ми твердили, що це дорога спеціально будується для виходу до супермаркету «Свиря-Рен». Так воно і так і лишилося. Ми сьогодні маємо змогу побачити, що у самий час пік виходу на трасу практично вона пуста і не загрожена. За словами фінансових аналітиків, ідея про будівництво цієї дороги з'явилася спонтанно. І тоді міський голова керувався виключно підприємницькими мотивами. Чому не віддали підряд місцевим підприємствам? Кошти з податків йшли б у місцевий бюджет – загадка. Але, як вважає аналітик, причина відома – корисливі мотиви. Цей об'єкт був не обіцянкою нашого мера, а був спонтанно виникла ідея створити цю, тому що була побудований Сіверленд, який, в принципі, є у власності сім'ї, яка сьогодні керує містом. Якщо говорити про масштабні проекти, такі як будівництво Палацу культури та ЦНАПу, то фінансові аналітики зауважують, що влада не була зацікавлена у тому, щоб тендер на ремонтні роботи виграла мукачівська фірма. Так само не було створено таких умов договору, які б зобов'язували фірму-переможця створити філію у нашому місті. Відтак і недобудований ЦНАП, який став справжнім пам'ятником безгосподарності за 33 мільйони і який знову ж таки будувало підприємство не закарпатське. Тендер виграла фірма зі Львова і, як вдалося довести журналістам М-студіо, близька до влади міста. Це і реконструкція нашого будинку культури. Це і інші об'єкти, які вартували десятки мільйонів гривень, були використані нашою владою для проплати іногороднім фірмам або організаціям, які, в принципі, виграли тендер. Але мене дивує, чому на вимогах, у тендерних вимогах не були такі пункти, як обов'язковому порядку фірма, якщо виграє тендер або приймає участь, обов'язково має створити філію на території нашого міста. Тобто зареєструватися тут і всі податки, які сплачуються до місцевого бюджету, сплачувати місцевий бюджет. На жаль, цього не було. І виникає питання, чому, в принципі, навіть в тендерах участвують не мукачівські фірми. Виникають думки, що міська влада зацікавлена у тому, щоб тендери вигравали конкретні фірми. Схема дуже проста. Якщо фірма, яка є або лояльна до нашої влади, або є з думками щодо використання бюджетних коштів з послідуючим відкатом для забезпечення матеріального стимулювання наших чиновників, то воно так і є. Тобто кожна із цих організацій, на мою думку, робила свої роботи по завищеним цінам, а всі інші, у яких розмірах, я думаю, що контрольні організації, які мають право проводити перевірки, проведуть контроль і буде виявлено ті чи інші порушення. Болюче питання – ремонти доріг. Влада стверджує, що Мукачеві ці роботи проводяться регулярно. Проте, чи є результат? Дороги у нас у дуже поганому стані. До речі, хотів би сказати, що щороку на ремонт доріг виділяється порядку 28-35 мільйонів гривень для проведення капітальних ремонтів, поточних ремонтів наших внутрішніх міських доріг. До слова, 80% ремонтних робіт проводять організації із-за меж нашого міста. З кого спитати за розбиті дороги – питання відкрите. Що це дає для мукачівців, я скажу дуже просто. Крім того, що я вже наголосив, я би хотів наголосити для влади, якщо ви використовуєте підприємства, організації, які працюють в місті Мукачево і зареєстровані тут, то, по-перше, ви маєте можливість отримати в бюджет додаткові кошти, а це, я вам скажу, кожен рік ми втрачаємо біля 3-4-5 мільйонів коштів надходжень до місцевого бюджету. Ми маємо можливість забезпечити роботою наших людей, які сьогодні дуже багато потребують роботи для того, щоб забезпечити свої сім'ї. На жаль, влада не думає за наших людей, влада думає, як би ефективніше для себе використати ту чи іншу організацію, для того, щоб не збагатити наш бюджет, а збагатити свої кишені.
З приєднанням ОТГ нова інформація. 21 липня 2020 року управління міського господарства Мукачівської міської ради заключило договори з переможцем відкритих торгів по закупівлі послуг із ТОВ «Євродор Сервіс 2017». Ця фірма ремонтуватиме проїзну частину по вулиці Ілони Зріні у селі Дерцен на суму 1 285 тисяч гривень. Проїзну частину по вулиці Асселу у селі Дерцен на суму 386 тисяч 748 гривень. Та ремонтуватиме тротуар по вулиці Берегівська у місті Мукачево на суму 267 тисяч 416 гривень. Це найновіші тендери. І знову, як бачимо, підприємство з Тернопільщини. Замість висновку у Мукачеві міська влада оголосила про чудову ініціативу «Купуй Закарпатське». Ініціатива насправді гарна, але цікаво, чому під час проведення тендерів на десятки мільйонів гривень конкурси виграють підприємства із-за меж області, які у нашу скарбницю податків не залишають. Чи може так зручніше маніпулювати, отримувати дещо за сприяння та мати з цього зиск? Питання до правоохоронців та контролюючих органів, а висновки робити кожному окремо. У Мукачівській ЦРЛ зараз КНП Святого Мартина закривають гінекологічне відділення, крайній термін роботи 25 серпня. У наказі, підписаному керівником КНП Євгеном Мешко, йдеться, цитую, закрите гінекологічне відділення шляхом злиття з хірургічним. Про те, що гінекологію закривають, є відповідний наказ номер 84 від 12 червня 2020 року про зміни в структурі КНП. У наказі йдеться про закриття гінекології шляхом злиття з хірургічним відділенням. Медпрацівників відділення вже повідомили про можливе скорочення, і вони підписали попередження про звільнення з посади. Крім того, медикам чітко довели до відома про заборону розголошення інформації за межами лікарні. В іншому випадку буде відповідальність. Саме найлегше закрити те, що роками створювалося. Той, хто прийняв таке безглузде рішення, напевно, нічого в житті не спромігся. Нехай закриває те, що сам створив. Неби щось відкривали для людей, а все закривають. Жах, подумали б трохи за людей. Вони зовсім, вибачте, але мішати гінекологію з іншими якось дико. Розширити штат ні, не дано. Дійсно, де ті жінки мають лікуватися? Медсестер скорочують. Так доскорочує, що скоро сам на себе вийде. Ще такого безладу не було ніколи, як тепер. Можу назвати більше 30 прізвищ чиновників, звільнивши яких мер не тільки не погіршить роботу ратуші, а багато в чому полегшить життя мешканців міста. Але звільняти лікарів і закривати відділення перед виборами – цьому має бути якесь логічне пояснення. І ще треба врахувати, що після виборів Мукачівський район збільшиться в рази і багато хто на законних підставах захоче лікуватися в райцентрі. Тому 120 тисяч – цифра доволі оптимістична. Здається, що наша міська влада думає лише про власне збагачення і як між собою всі земельні ділянки розділити. Коли потрапляєш до лікарні і бачиш, скільки там хворих, навіть тепер в карантин, то розумієш, що такому місту, як Мукачево, потрібно було б хоча б дві такі лікарні і два поліклінічні відділення, а не навпаки їх скорочення. Про лікарів також ніхто не думає. Як може лікар лікувати стільки хворих одночасно за мінімальну зарплатню? Дуже шкода, що раніше було Мукачево – місто відкритих сердець, а тепер Мукачево – полоні злочинних бандформувань. Значить, це все-таки правда, а не чутки. Сама під час вагітності двічі перебувала в лікарні. На мою думку, дуже незважене рішення, яке потягне за собою серйозні наслідки, репутаційні в тому числі. У жіночій консультації теж скорочення. Їм теж вручили повідомлення про скорочення. Просто ужас, як так можна? Розповіли б 2 роки тому, не повірили б, а тепер все можливо. Призвати к ответу нарушителей Конституції. Прокоментував ситуацію, як і обіцяв Євген Мешко. Саме гінекологічне відділення не ліквідовується, воно об'єднується. Локація відділення, розташування не зміщується, воно буде не змінюється. Воно буде залишатися там, де й залишалося, у тому самому корпусі, в тих самих приміщеннях. Той самий персонал зберігається на роботі. Ми розширюємо кількість лікарів, оскільки в нас багато методик не виконувалося. Наприклад, лапароскоп, він з 2008 року, якщо я не помиляюся, не використовувався майже 1 або 2 рази. Тобто йде мова про те, що ми переформатовуємо роботу відділення і будемо пробувати його запускати з нуля. Зробити ремонт і відкрити. Конечно, не закрывать, а как? Что, неужели женщины не нуждаются в лікуванні? Очень распространенное заболевание и рак шейки матки, и аденокситы, и кальпиты, и копин. Как это закрывать гинекологическое отделение? Не варто робити. Хворі як були, так будуть і далі. Чим більше, тим більше хворіють люди на рак. Я рахую, що це дуже нерозумно. Ну, я рахую, що все-таки ж має бути. Місто велике і район великий, по суті. Але не розумію, чому так роблять.
До слова, порівняно до загальноукраїнських показників у Закарпатті в 4 рази більше загроз вагітності, як скрізь по Україні. То ще доцільна така оптимізація у Мукачівській лікарні, питання поки що відкрите. Ну а що буде з приміщенням гінекологічного відділення, нещодавно відремонтованого за кошти міста? Його просто законсервують, як вже зробили з урологічним корпусом. І тут ще одне питання. Чи не продадуть його потім за безцінь? До слова, гінекологія чи не єдине з відділень, яке згідно з тарифів НСЗУ заробляло на себе до 4 мільйонів у рік, і на правах анонімності медики, які поки що працюють в гінекології, прокоментували нашим журналістам. В ОТГ кількість жінок може зрости до 120 тисяч, а з можливістю лікування іногородніх, інорайонних, яких ми могли приймати тільки по ургенції, лікарня втрачає значну кількість коштів. Об'єднувати в хірургію мають лише операційні блоки, де завідуючим є хірург. А оперують гінекологи, лор, онкологи, урологи. Чому скорочують відділення, яке надає допомогу 45 тисячам 211 жінкам міста та 55 тисячам 138 жителькам району, загальному 98 тисячам 349 жінкам. В Ужгороді та районі 100 тисяч 348 жінок, яким надається допомога гінекологією на 30 ліжок у районній лікарні. Колишня залізнодорожна з гінекологічним відділенням Центральної медичної клінічної лікарні на 35 ліжок та гінекологічним відділенням на 30 ліжок в обласній клінічній лікарні імені Новака. У нас всього 20 ліжок, і ті хочуть закрити. Раз нема відділення, то хворі не прийдуть у саму кращу лікарню навіть з ендоскопією. Ну і на сам кінець, після публікації «Мстудіо» про закриття гінекології, велике обурення в соцмережах, і вже наступного дня зранку влада оправдовується. Чи було б так, якби незабаром не було виборів, судіть самі. Адже за час керування молодої команди в жителів міста виникало чимало питань, однак чи це їх зупиняло? Навряд чи. Цього четверга пройшла чергова сесія Мукачівської міської ради. Розпочалась вона з урочистої та значущої події – присвоєння статусу почесного громадянина міста Берталону Берталоновичу Товту, відомому місцевому сажотрусу. На порядку денному 23 питання, серед них і про уповноваження виконавчого комітету Мукачівської міської ради на проведення конкурсів на прийняття посад керівників закладів охорони здоров'я, що розташовані на території Мукачівської міської ОТГ. Також депутати проголосували за внесення змін бюджету Мукачівської міської об'єднаної територіальної громади на 2020 рік. Зменшити обсяги допитної передаткової частини бюджету на суму 2850 гривень за рахунок коштів медичної субвенції. Затвердити зміни до розподілу бюджетних призначень по загальному та спеціальному фондах міського бюджету в межах загального обсягу за головними розпорядниками коштів міського бюджету шляхом зменшення капітальних видатків в сумі 7,7 мільйона гривень, спрямувавши кошти на видатки поточного характеру. Затвердити зміни до розподілу коштів бюджету розвитку за об'єктами та зміни до переліку місцевих регіональних програм, які фінансуються за рахунок коштів міського бюджету. Обранці одноголосно ухвалили і передачу майна з балансу міського комунального підприємства «Мукачівводоканал» на баланс комунального підприємства «Міськводоканал» Мукачівської міської ради. Тобто забезпечує належної діяльності комунального підприємства «Міськводоканал». Враховуючи рекомендації депутатської комісії, просимо підтримати це рішення. Це передається система водовідведення з «Мукачівводоканалу» на «Міськводоканал». Розглянули питання будівництва по вулиці Крилова, Івана в місті Мукачево сміттєспалювального заводу, проголосували за надання дозволу на розроблення детального плану території. Депутати Виноградівщини зібрались на черговій 43-й сесії районної ради 7-го скликання. Районні обранці розглянули ряд питань, однак, враховуючи складну епідемічну ситуацію, найбільшу увагу акцентували на діяльності сфери охорони здоров'я. Боротися з коронавірусною інфекцією, з пандемією, з COVID-19. І ви знаєте, що на передовій цієї боротьби це люди у білих халатах, які віддають своє здоров'я, рискують своїм здоров'ям, здоров'ям своїх рідних і близьких, і рятують хворих, які страждають хвороби. За сприяння народного депутата Владислава Поляка медики Виноградівщини нагородили грамотами Верховної Ради України за особливі заслуги перед українським народом. Окрім цього, депутати обговорили формування позитивного інвестиційного іміджу району, розширення економічних зв'язків із сусідніми регіонами з метою залучення інвестицій, також розглянули програму соціально-економічного та культурного розвитку.
Публікація колишнього очільника Закарпатської обласної адміністрації Геннадія Москаля про, цитую, негативні наслідки для жителів краю знищення, на його думку, районів Закарпаття викликали справжній соціальний резонанс. На своєму офіційному сайті, також на сторінці у Фейсбуці, екс-губернатор розкритикував дії народних депутатів, які підтримують децентралізаційну реформу в притаманному для Геннадія Москаля стилі із вживанням красномовних слів та епітетів. Відомі закарпатці публічно висловили свої думки з цього приводу, зокрема Володимир Чубірко та Василь Губаль. Наслідки сьогоднішнього знищення районів закарпатці відчують на собі незабаром, коли десятки тисяч людей лишаться без роботи і засобів існування, пише на своєму офіційному сайті екс-очільник краю Геннадій Москаль. Вважає децентралізацію владі недореформою, яка для країни не на часі. Публікація викликала соціальний резонанс у краян. Чому він це робить? Ностальгія за Радянським Союзом? Ну, буває. Я поважаю старість, поважаю старших людей. Я не поважаю маразм, який сьогодні не дає можливості нашій області і загалом України рухатися вперед. Тому що це неправильно. Життя диктує свої правила. Ми маємо жити в ногу з життям і в ногу з цивілізованим світом. Інакше ми назавжди відстанемо. Ми сьогодні відстаємо від цивілізованої Європи на 20-25 років по розвитку. Чому? Тому що ми невчасно приймали адміністративні рішення. Децентралізаційну реформу Володимир Чубірко вважає фундаментальною, прогресивною, необхідною на шляху до євроінтеграції, яку необхідно було робити ще 30 років тому. А час покаже, правильним чи ні був курс на зменшення кількості районів. Тим паче, що в історії краю до радянські часи було 4 комітети, які якось справлялися без армії чиновників. Менше стає корупціонерів, відповідно, менше стає корупції, менше треба ходити по кабінетам. Райони будуть плюс-мінус однакової кількістю населення, однакові по площі. Я рахую, що це правильно. Геннадій Москаль уже сам особисто блокував створення громад. Це відбувалося в Минаї, де ми постійно перекривали дороги, і в інших регіонах Закарпаття. Відповідно, ці громади не отримали масу коштів, всі десятки мільйонів, де не побудувалися дороги, не відбудувалися садочки, не побудувалися амбулаторії. А ті громади, яким все-таки вдалося втиснутися, так, невеликим там чотирьом громадам, вони розсвітають, у них все добре, і жителі це відчувають. Бурхливо відреагував на публікацію депутат Закарпатської обласної ради Василь Губаль. На своїй сторінці у Фейсбук звернувся до Геннадія Москаля, що справжні закарпатці стоятимуть за свій рідний край і за Україну до кінця. А поливати брудом тих, з ким роки перебування в області співпрацювали, не надто достойно. Доречніше би згадати, що за час, коли ви були головою Закарпатської ОДА, область не просто не додала в розвитку, а відкотилася назад. Один факт. Через запеклу протидію керівництва ОДА реформі децентралізації бюджет краю втратив більше півмільярда гривень. Скільки це не відремонтованих доріг, не зведених лікарень, амбулаторій, шкіл і садочків, не створених робочих місць, не витриманих тут, на рідній землі закарпатців. Краще, маючи вільний час, подумати над цим. Бажаю здоров'я, а на Закарпатті все буде добре. Небайдужі за долю Закарпаття краяни вірять, що закарпатці будуть свідомими і не зважатимуть на політичні провокації, подивляться і порівняють, чого досягли громади, яким вдалося об'єднатись. Прохання всіх учасників процесу не слухати цих наших дідушек Совєтського Союзу, да? Тому що ми вже бачили, що вони нам дали, і бачили, до чого за 30 років привели державу. Тому категорично, незалежно від політичної там свого спрямування, да? Ми повинні міняти свою державу. І ми це повинні робити. І в продовження теми санаторію «Перлина Карпат», про занепад якого ми розповідали в минулому випуску, нагадаємо, цей санаторій пустує вже близько 9 років. Славився він раніше великою популярністю серед відвідувачів та надавав чималу кількість робочих місць. А я не знав, що. Бо я там був прошлу неділю, та там пусто вже. Як позакривали? Уже і окна розбирають, не лише. Я коли були в Перлині Карпат, або було то дуже давно. То було так давно, може, за радянських часів ще. Все позакривали, тяжко з роботою. Зато люди йдуть за границю робити, а не вдома. Він заславив, чесно вам кажу. Він добре був то санаторій. Не знаю, чому закрили. Чому закрився, все дуже просто. До того часу, поки санаторієм правили фахівці з профспілок, він користувався попитом серед українців, сплачував податки та процвітав. Ну а потім втрутилася місцева влада. За період 2002-2015 років цей нерухомий майновий комплекс перебував в оперативному управлінні Мукачівської районної ради. У 2006 році Закарпатська обласна рада прийняла рішення про прийняття цього комплексу в тимчасове управління до встановлення власників. Хто представляв місцеву владу в області в ці роки, нагадувати не доводить. Тож місцева влада ставить головного лікаря, свого завершилося все скандальним отруєнням дітей за часів керівництва санаторієм Степаном Сікорою.
а не приймає відвідувачів ця оздоровча база саме з 2009 року після отруєння 65 дітей зі столиці, які перебували у перлині Карпат на відпочинку. Тоді вони захворіли на сальмонельоз. Вже багато років санаторій пустує. За ці роки майно установи з номерним фондом понад 400 місць, лікувальними корпусами, їдальнею та іншими об'єктами інфраструктури просто розікрали. Після цього занепад санаторію та його повне руйнування. Ну а зараз маємо те, що маємо. Безгосподарний комплекс, що перетворився на руїни, які почали розкрадати, знімати вікна і який невідомо як опинився у приватних руках. Ну і це те рішення сесії Мукачівської районної ради. Прогалини в українському законодавстві дають змогу шахраям без особливих зусиль захоплювати господарства. Жертвами рейдерства можуть стати будь-які власники підприємств, фізичні особи, фермери, власники будинків, іншої нерухомості, автотранспортних засобів та майна. Кінець цитати. Тож, очевидно, такою жертвою рейдерства став і колись процвітаючий санаторій, який місцева влада більше 10 років тому передала в управління своїм, а свої його скандально прославили та призвели до занепаду. В цій історії крапку ставити поки що зарано, тож продовження ще буде. Стан лісової деревообробної галузі в Закарпатті обговорили на останній сесії обласної ради 16 липня, адже це одна з основних галузей краю, що наповнює обласний бюджет та забезпечує роботою чимало закарпатців. Підняли проблеми вирубки лісів, заготівлі деревини, незаконності функціонування лісопилок у краї, заборгованості з виплати заробітних плат і кадрового забезпечення. Аби за допомогою депутатів нарешті зрушити з місця їх вирішення, детальніше про все Ірина Ковальчук. Про ситуацію, що склалася за останні два роки у лісовому та мисливському господарстві Закарпаття, на останній сесії обласної ради доповів заступник очільника управління краю, адже начальника досі не призначено. Кадрове забезпечення на сьогодні одна з проблем галузі. Василь Кий почав з фінансування, адже з 2019 року лісгосп не отримав від держави жодної копійки, хоча це одна з бюджетоутворюючих галузей. Так, за минулий рік сплатили податків на суму 422 мільйони гривень. Проте поступлення цього року зменшилося. Зменшення обсягів заготівлі деревини, як будуть проживання, так і руху дороги. Відповідно, зменшення організації в зв'язку від спадом попиту на як на внутрішньому, попиту на деревину вперед, як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринку, визначені буде зменшуватися. Ну, відповідно, зменшилися доходи від реалізації, зменшилися поступлення у бюджет. Як наслідок, заробітна плата працівників лісової галузі краю зменшилася на 1000 гривень. Так, середня зарплата у 2019 році була 10 650 гривень, уже у 2020 – 9 550 гривень. Відповідно, звідки які вкладали на російські самодирекції, лісова самодирекції, лісова у нас не зафіксована заборгованість виплати. Зупинився Василь Кий окремо на одному з найбільш наболілих питань – вирубки лісів. Каже, науково визначено та обґрунтовано на Закарпатті щорічний переріст деревини – 2 мільйони 600 тисяч кубометрів деревини. Вирубують у середньому за рік 1 300 – 1 400, тобто практично половину того, що проростає. На один гектар проростає 4,5 кубометра, ми вирубуємо 1,6 кубометра. Тобто 45% від того, що проростає. Для порівняння розтару, що ми цей процес становить до 80-70%. У 2015 році ми пропали сусідів рублів 3420. У 19-му ми їх начали давати вкривати. І кошти сусідів рублів 1322 гектари. За півроку 925 гектарів. З 2006 року деревину реалізують на аукціонах, а тепер діє експериментальний проєкт «Електронні торги». Це стало проблемою для державних підприємств лісової галузі краю, які просто не можуть конкурувати з приватними, тим більше з закордонними фірмами. Незрозумілою нам з точки зору раціональності і економії біржі, яка має якісь комерційних бенефіціарів, яка сьогодні, на жаль, в Закарпатській області практично згубила виробництво і виробників місцевих, які мають нашу локацію, які сьогодні не можуть на через ці аукціони, через завищення цін, не можуть придбати матеріали і продати їх за законтрактованими обсягами і в Угорщину, і в Словаччину, в Румунію. Я пропоную наступне. Перше, в новому законі про реалізацію землі необхідно чіткий порядок визначення стартової ціни реалізації. Далі. Передбачити забезпечення першочергово сировиною місцевих збудівачів, передбачити фінансування.
фінансову відповідальність тих покупців, які купили на зустрічаю товари на кораблі. Надати переважаюче право на участь у торгах тих суб'єктів підприємницької діяльності, які мають власне переробне виробництво. Депутати підняли питання незаконної діяльності підприємств лісової деревообробної галузі. Так, нещодавно в центрі міжнародного скандалу опинилося великобачківське товариство ВГСМ, яке нібито для шведської компанії IKEA виготовляло продукцію з деревини, незаконно виробленої в українських Карпатах. Про незаконність рубки не сказано ні слова. Це довільний переклад наших журналістів. Звідки сказано слово «нелегальний»? Тобто англічани, відмітивши те, що в Україні недосконале законодавство, написали, що товариство ВГСМ, так само, як і всі інші лісгоспи, є в цій ситуації і жертва, і злочинець одночасно. Тобто вони більше призивали Верховну Раду приймати якісний закон. І Бичківський лісгосп, і ВГСМ діємо виключно в межах закону, тому що якщо ми не будемо мати цього контракту з ІКЕА, то 350 чоловік просто піде додому. Голова Закарпатської ОДА спільно з правоохоронними органами ініціював перевірку незаконних вирубок у краї, за фактом яких відкриті вже кримінальні провадження і функціонування нелегальних лісопилок. Коли ми робили запит на управління лісового мисливського господарства, нам відповіли щодо ліцензування, сертифікації і законного функціонування виключно тільки 8 лісопілок на території Закарпатської області. По тим даним оперативним, які вже прийшли від правоохоронців, бо вони працюють десь місяць від мого доручення. А, крім того, ми запускали безпілотний літальний апарат, ми його зараз вже офіційно будемо запускати. А так ми нікому не казали, бо вони позакриваються. То ми десь нарахували вже 500. Є кримінальне провадження. Відсутність стратегії розвитку лісового господарства як України, так і області – це ще одна проблема, яка потребує вирішення. Гостро стоїть питання неузгодженості нормативно-правової бази. Окремі статті і навіть закони суперечать один одному. Також потребує вирішення з боку держави зменшення податкового навантаження на підприємства галузі, зокрема земельного податку, рентної плати, що постійно зростає. І у продовження теми лісової сфери про скандальні питання, які час від часу виникають тут, про маніпуляції та інформацію Ірина Марків вже готова поділитися. На Рахівщині незаконно вирубують ліс. Такими заголовками останніми днями рясніють соціальні мережі і сайти після виходу репортажу одного із закарпатських медіа. 9 липня на території селища Кобилецька Поляна так званими громадськими активістами була зупинена фура з деревиною, як така, що везе незаконну вирубану породу ясен із підробленими документами на лісопродукцію. У розкраданні місцеві звинувачують колишнього директора ДП Великобичківське ЛМГ Юрія Сойму. Вони зупинили цю машину. У водія були відповідні документи на вантаж, але вони сказали, що ці документи не відповідають фактичному вантажу, який є на машині. Тобто занижена кубатура, занижені сорти, які не відповідають реальним сортам. На місце інциденту протестувальники викликали працівників правоохоронних органів. Поліцейські мали на меті транспортувати вантаж на штрафмайданчик, певне підприємство, аби там зробити контрольне приймання. Однак мітингувальники завадили цьому. Відтак машина з лісопродукцією простояла до ранку наступного дня, де її і зупинили. І вже 10 липня активісти знов зібралися. Знов на місце прибула поліція і спеціальні експерти ДП Рахівське ЛДГ, залучені правоохоронними органами. Коли вони почали приймати цю деревину, активісти почали погрожувати, крики, що це неправильно, що тут є категорія А, а ви категорію А не визначаєте. Ну і там ся почав балаган і погрози. Ці працівники Рахівського лісгоспу, вони побачили, що там безконтрольно це все робиться, вони повернулися звідти і поїхали додому, що не дало можливість провести контрольний обмін. Ну, активісти захотіли самі приймати цю деревину. Ви що це застаєте за злодію? Що ви за тих рішень? Я відповідно закон, який прописав новий державний стандарт. На не ту є пила, я зараз купив. Кажіть, кого? Тут треба виписано. Читайте, де написано про тріщини. Кажіть мені, де тріщини, метикові тріщини, прості і складні тріщини. Що ти робиш? А що, маєте шліфовано? Глибина тріщини. Ви зараз достанете тріщину в чоло, розумієте? То
Тож працівників Рахівської ЛДГ та поліцію мітингувальники просто виштовхали. Відтак жителі селища, не маючи необхідного обладнання та й знань, почали з'ясовувати, чи документи підроблені, чи вказаний клас деревини та об'єму паперах занижені, вдавшись власноруч до замірів. Тепер, щоб ви зрозуміли, людина, яка не навчена спеціально розцінювати деревину по сортах і застосовувати ціну для того чи іншого сорту, вона допустить помилку. Дуже обурює те, що люди, зупинивши машину, не дали можливості спеціалістам відповідним провірити, встановити клас якості, сказати, чи це підроблені документи, чи це легальні. Хоча легальні документи вони всі могли самі провірити. І після того, навіть зупинивши, починаючи визначати клас якості деревини, як вони могли визначити клас якості без технічних умов, затверджених Державним агентством лісових ресурсів України. Прислали нам із лісгоспа для прийомки цієї деревини. Не хотіла чесно працювати, бо було вже проплачено наперед. Ми мусили прийняти цю деревину своїми силами, зробили прийомку деревини для того, аби визначити наразі кубомасу і розцінку цієї деревини. Нам потрібно одного приймальника лісу, але лісгосп не хоче нам цьому посприяти. Водій розгрузив там на дорозі цю лісопродукцію, коли вони її прийняли, треба було скубікувати. Для того, аби її скубикувати, кубатурник є лише у системі електронного обліку. Вони зрозуміли, що не зможуть, тому що сьогодні йде приймання деревини по серединному діаметру. Воно не йде по вершинному, як раніше було, а йде по серединному. І вони почали вимагати, щоб дати їм нашого приймальника, аби заніс це у систему електронного обліку і провів, скубікував цю деревину. В зв'язку з тим, що коли наш приймальник там був, вони йому погрожували, вони не давали нашому приймальнику, коли, так само, як і врахівським працівникам лісгоспу, приймати цей ліс, а коли треба було кубікувати, вони вже почали вимагати, що треба їм приймальника. Зрозуміло, що ми не надали приймальника, тому що приймальник може заносити у систему електронного обліку ті дані, яких він переконався, що деревина відповідає цим даним. Якщо йому наміряли і дають якісь дані, які він не знає, значить він цього не зробив. Але ж виміряти об'єм деревини неможливо без спеціального на те обладнання, без КПК – кишенькового персонального комп'ютера. Це кишеньковий портативний комп'ютер, який є в контролюваних лісозатівельного виробництва, які за допомогою нього присвоюють биркам, бирка – це що маркує ліс, інформацію, яка далі заноситься в систему електронного обліку деревини. Тож ким себе уявляли прості жителі селища, вимірюючи об'єм, визначаючи клас деревини на око, так би мовити, і стверджуючи, що документи підроблені, нам не зрозуміти. До слова, у той час на місці, де селяни вивантажили лісопродукцію, був і підприємець, який її мав купити. Місцеві чоловікові погрожували. Хочу зауважити, що люди зупинили машину посторонні, які не мають відношення до цього лісу. Вони зупинили її незаконно, не маючи ніяких підстав, без поліції, без нічого, і утримували сутку незаконно на проїжджій частині машину. Підприємець надав нам необхідні документи – договір купівлі-продажу та свідоцтво. І вони не могли бути підробленими, адже, як розповідає головний лісничий ДП Великобичківський ЛМГ, нині все робиться через електронну систему. І злочинні схеми тут прокрутити неможливо. Сьогодні директор не має права жоден кубометр відпустити приємцю без по прямому договору. Прямі договори заборонені, є наказ Державного агентства лісових ресурсів. Вся деревина реалізується через електронні торги. Було вказано на те, що документи підроблені. Ну, це дуже обурює, бо от я зараз покажу, як можеш провірити, що ці дані документи не були підроблені. Заходите в обичний пошук Google, вписуєте перевірка легальності деревини. Тут, бачите, зразу першим пунктом вибиває сервіси перевірки легальності та походження деревини. Вибирайте. У нас є можливість перевірити за биркою, за номером автомобіля, за номером товарно-транспортної ТТНки. Тож перевіряємо за номером товарно-транспортної накладної і ось бачимо, що даний документ є в системі електронного обліку. Вказані дата перевезення – 9 липня, підприємство, перевізник, водій і навіть марка авто. Це підтверджує, що деревина легальна і цю перевірку може зробити кожен.
Після того був цей вантаж переміщений із Кобилецької поляни на підприємство Бруно Великий Бічків, і машина простояла там до слідуючого тижня, я не пам'ятаю, вроді би до вівторка, бо до середи. Так рішили працівники міліції. Не вести туди, а вести на інше підприємство. Для того, аби не було якихось підробок або сумнівів. Міліція звернула в суд вирішити долю цього вантажу і машини. Суд прийняв рішення машину відпустити, а на вантаж поставити арешт. Там деревина лежить і досі. 23 липня слідчі звернулися в Закарпатське обласне управління лісового та мисливського господарства, аби останні надали незалежного експерта для перевірки лісопродукції. Головна умова, аби не був з Рахівського району. Тому що в Рахівському районі я підкупив всіх, кого лиш можна, і щоб це була людина з іншого району. Обласне управління прийняло рішення звернутися в Брусторянський лісгосп, із Брусторянського лісгоспа надали спеціаліста, який пройшов спеціальне навчання у Боярці, який має сертифікат, що він научений. Це Декит Михайло Михайлович. Тож разом із слідчим експерт, підприємець та працівник ДП Великобичківське ЛГ Вайнагі Олександр приступили до прийому лісу. Отримали дані, кубатура цього лісу складає 15 кубометрів. Відпущено було нашим працівником 10-го числа 17 кубометрів. Тобто різниця в 2 куба. Наш приймальник, навірно, допустив помилку, тому що різниця в 2 куба – це немала сума. І вартість цього вантажу, якщо він відпустив на суму 27 тисяч, то вчора комісія оцінила цей вантаж, то він коштує вже лише 21 тисячу. Тобто різниця 6 тисяч. Це те, що кричали так звані активісти, що по занижених сортах не та кубатура. Да, не та кубатура, лише не на користь підприємця, який купив цю лісопродукцію. І сьогодні нам ще треба буде розібратися з нашим працівником і притягнути його до відповідальності за те, що як він відпустив кубатуру, яка дійсно була завишена, а не занижена. Але є одне але. Лісничі зрозуміють, так як лісопродукція протягом тривалого часу лежала просто неба під прямими сонячними променями. Окрім того, її кілька разів то вантажили, то розвантажували з фури, змінилась її якість і об'єм. Але зараз важко притягати до відповідальності працівника, який 9 липня відпускав деревину, а вчора у нас було 23-го. Тобто з 9 по 23-го пройшло 2 тижні. В той день, коли він відпускав деревину, вона мала свою одну технічну якість, а через 2 тижні, перебуваючи на сонцю і відкритому просторі, вона вже має іншу технічну більшу частину. Чому? Тому що основна частина тої деревини потріскала. Деревина, яка має тріщини, вона вже має свої вади, які понижують її якість. Це перше. Друге. Вона за цей час втратила об'ємність за рахунок того, що вона трохи зсохла, і вона вже буде менша по діаметру. І третє. Ця деревина, коли вона ся відпускала, вона була вся в корі. В зв'язку з цими перегрузками, які як мінімум 4 рази її завантажували, розвантажували, основна частина зараз деревини, ви її знімете, немає кори. До слова, підприємцю, який хотів купити деревину, запропонували звернутися в поліцію, аби зняти арешт на лісопродукцію, до якого він і не був причетний, аби продовжити процедуру закупівлі. На даний час вона вже мені і не потрібна, тому що вона втратила якість, вона втратила свої якісні цінності, і у мене пропав заказ. Тому зараз мені вона не потрібна, тому що пройшов термін, в який я ся не вклав. У мене був заказчик на цю деревину, я не вписався в терміни. Бачите, він це відмовив.
цепочка, яся відмовляю. Тож у будь-якому разі тут програє Великобичківське лісомисливське господарство. Адже якби не так звані громадські активісти, підприємець купив би лісопродукцію тої якості, яку і замовляв, і за визначену суму. Юрій Сойма висловлює своє припущення. Навіщо ж мітингувальники зупинили 9 липня авто з деревиною? Цікава деталь. Більшість із протестуючих – колишні працівники лісових господарств Рахівщини. В зв'язку з тим, що посада директора, вона у нас вакантна, і зато зараз такі йдуть рухи, такі йдуть свого роду акції, як, про яку я вам розказав. Тому що йде боротьба за посаду чи за крісло директора. Тож скільки сил різних органів було витрачено, скільки інформаційного резонансу нароблено? А виявляється, громадськість просто дезінформували. Наявність усіх документів підтверджує, у державному підприємстві Великобичківське лісомисливське господарство працюють законно, а соціальний резонанс – це лише чергова примха чиїхось зазіхань на крісло керівної посади одного із державних підприємств Закарпатської області. До кінця року на ремонт закарпатських доріг державного та місцевого значень буде виділено 5 мільярдів гривень. Про це повідомив голова Закарпатської обласної адміністрації. Як зазначає Олексій Петров, на Закарпатті ще в історії не витрачали стільки коштів на дорожню інфраструктуру. За словами голови ОДА, сьогодні по всьому Закарпаттю у всіх напрямках ведеться масштабне будівництво. І до кінця року інтенсивність цих робіт буде тільки зростати. Водночас те, що будується, потрібно зберегти, тому що на Закарпатті запрацював габаритно-ваговий контроль вантажних авто. Найближчим часом також очікують запуск ще двох подібних комплексів. В селі Боржавське будують нову сучасну амбулаторію. На будівництво амбулаторії та благоустрій території було спрямовано майже 5 мільйонів гривень. Кошти надійшли з державного бюджету, а співфінансування проекту будівництва було забезпечено районною радою. Також уряд виділив кошти на ремонт дороги Виноградів-Олешник, яка вже багато років у вкрай критичному стані. Більше про субвенції, які отримали на Виноградівщині та які об'єкти будуватимуть за ці кошти, Каріна Риган продовжить. У селі Боржавське, що на Виноградівщині, будують нову сучасну амбулаторію. Ще у 2018 році Виноградівський район отримав субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам, які були спрямовані на розвиток закладів охорони здоров'я сільських місцевостей. Субвенційні кошти надійшли за підтримки народного депутата Владислава Поляка. В тому ж році ми готували пакет документів, в якому засвідчували те, що нам потрібно справді побудувати нову амбулаторію у селі Боржавське. Тоді до пакету документів ми подавали попередньо зведений кошторис, і згідно попереднього зведеного кошторису вартість даного будівництва становила 4 мільйона 985 тисяч, із яких однією з обов'язкових умов було те, що 10% мала надати районна рада. І це була та умова, без якої будівництво відбутися і розпочатися не могло. Коли всі кошти вже отримали, після виготовлення проектно-кошторисної документації стало зрозуміло, що вартість проекту зросла. Так вийшло, що приблизно 1,2 мільйона гривень нам на будівництво не хватило, на благоустрій території. І тоді голова Боржавської сільської ради, відповідно Боржавська сільська рада, вони є замовниками даного будівництва, значить, вони довели до відома цю інформацію мені, довели до відома інформацію безпосередньо до нашого засновника, це до Виноградівської районної ради, і було прийнято клопотати про допомогу у виділенні дотації на дане будівництво до народного депутата, який представлений від нашого округу, і вже, як тепер ми дізналися, що відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України, все-таки ми ці гроші отримали, і це будівництво все-таки цього року нарешті завершиться. На сьогодні тут зведена будівля амбулаторії з покрівли, встановлені металопластикові вікна та двері, проводяться внутрішні та інші роботи. Лікувальний заклад будують за типовим проектом по всій Україні, де передбачено всі необхідні приміщення: реєстратура, кабінет сімейного лікаря, кабінет педіатра, процедурна, кабінет щеплень. Ми є первинна ланка, тобто ми надаємо первинну медичну допомогу. В основному у нас це є профілактичні щеплення, це є профілактична санітарно-просвітницька робота. В амбулаторії буде працювати один лікар, буде працювати 6 медсестер. Відповідно, вони будуть турбуватися про здоров'я населення села Боржавське. Ще один об'єкт у Виноградівському районі, на який виділили кошти із урядової субвенції, це дорога Виноградів-Олешник, яка вже багато років знаходиться в занедбаному стані. Місцеві скаржаться, що від такого шляху ламаються автівки і не пам'ятають, коли востаннє цю ділянку ремонтували.
Дорога і так погана, навіть якщо і підсипали оті ями, просто їх мало легше проїжджати, але від того вона ся не міняє. Упаде дощ, через 2-3 дні вимиє то опять з тих пробоїн. Зараз пройти із Олешника в Виноградово, то є дуже важко. Машина після ремонту два рази поїде в Виноградово, людина вже треба її опять ремонтувати. Знаєте, що мені вже 64 роки, я дуже важко вспомнити, що коли там ремонт був. То хіба що от ще при Совєтському Союзу, після того не було ремонту. От відколи Україна стала, там ремонту практично не було. Дуже погано. Якщо сюди на Підвиноградово їхати, на Підвиноградово, то там погана дорога. Та взагалі ужасна, ужасна. Там би треба дорогу. У нас дорога на Олешник взагалі немає. Ще в центрі села не такий рух, а там дуже великий рух і дороги ніякої нема. Там треба погрузнути, погубити колеса, як їхати. Дорогу взагалі не ремонтують, дорога в критичному стані. Як із Першотравневої, з Виноградова, так і на Підвиноградово. Час від часу люди власними силами намагаються хоч якось засипати ями на цій ділянці дороги. Молоді хлопці збирають, хто скільки може, там є у ноутбукові, у фейсбукові, викликано, хто скільки може, дають гроші по 500, по 600, по 1000 збирають, ідуть, засипають яму, та й все, другого виходу нема. Сільський голова каже, ця дорога має дуже велике значення для місцевих жителів, адже більшість із них працюють у Виноградові і доїжджати туди кожного дня досить проблематично. Ця дорога в досить плачевному стані знаходиться. На даний час, вже досить довгий час, вона є, по ній їздять автобуси, і багато разів були нарікання, особливо зимою, коли сніг потім відтаює, вода вночі замерзає, вода налипає на ці обочини, навіть автобуси не могли приїжджати ці ями. Раніше ця дорога була на балансі району, проте у 2018 році ситуація змінилася. У 2018 році була пропозиція від голови обласної держадміністрації, що якщо сільська рада зробить за власний кошт проєкт, проплатить експертизу, то, можливо, якщо буде документація, бо так як немає документації, не можна отримати якісь кошти. І якщо зробить сільська рада цей проєкт, делегує його райдержадміністрації, то тоді виділять кошти. Ми таки зробили, виготовили проєкт даної дороги Виноградів-Олешник, зробили експертизу і рішенням сесії делегували райдержадміністрації. Тоді провели тендер, і основною умовою було те, щоб ремонтні роботи розпочалися саме із села Олешник. Цю умову виконали і почалися будівництво цієї капітальний ремонт дороги із центра села Олешник, де ніби вона мала закінчуватися. Відремонтували порядка 700 метрів приблизно, і потім коштів не було, і ремонти закінчилися ці. Того ж року вдалося розпочати ремонтні роботи і зробити невеликий відрізок дороги, яка проходить у центрі села. Дорога тримається, не потріскала, не полупала, не сіла. Слава Богу, держиться раз. І от, щоб продовжити ремонтні роботи, не вистачає фінансування. Із проханням посприяти у виділенні коштів на ремонт цієї дороги звернулися до народного депутата Владислава Поляка. Дорога зв'язує село із містом Виноградів. Крім того, нею їздять багато автобусів, маршрутні автобуси. Їздять люди з сусідніх сіл, це Вербовець, Пушкіново. Потрібно її відремонтувати. Вроді до міста виходить десь порядка 8 кілометрів, але щоб доїхати, треба майже півгодини. А за ці півгодини можна доїхати до Мукачева погарною дорогою. От різниця 8 кілометрів, 10 і 50 кілометрів до Мукачева. І от завдяки сприянню народного депутата вже найближчим часом на відрізку автошляху Виноградів-Олешник розпочнеться ремонт дорожнього покриття за рахунок урядової субвенції. На даний час, наскільки я знаю, є постанова Кабінету міністрів, що там виділили порядка 9 мільйонів. І одне просто було у мене прохання, що якщо виділять кошти, щоб знову продовжили, от як закінчила ця фірма, що робила, щоб продовжили від нашого села. Тому що якщо дивитися, вже ця дорога, вона йде через Виноградову вулицю Першотравнева. Там краща дорога, у міста більший бюджет, воно може собі дозволити, там її постійно ремонтували, і вона не в такому стані, як між містом і селом.
Таким чином, із субвенції уряд профінансує вже 3 об'єкти у Виноградівському районі: ремонт дороги Виноградів-Олешник, будівництво амбулаторії загальної практики сімейної медицини у селі Боржавське, а також будівництво спортивного майданчика із штучним покриттям у селі Вербовець. У відповідь на звернення народного депутата України Василя Петьовки до уряду 4 мільйони гривень субвенції отримав Рахівський район на потреби розвитку соціальної сфери. Тут куди спрямують кошти, розкаже Яна Шершун. 4 мільйонів гривень отримає Рахівщина на розвиток соціальної сфери населених пунктів. Чи не найбільше спрямують на Ясеня. Тут вдасться реалізувати 4 проєкти. Серед них – капітальний ремонт вуличного освітлення з застосуванням нерозберігаючих технологій 2 центральних вулиць – Грушевського та Борконюка. З держбюджету на це спрямували 256 та 269 тисяч гривень. Необхідність була ще того року і субвенція прийшла. Окрім того, в місцевій лікарні замінять вікна. На це виділено 206 тисяч гривень. Лікарні було, то звернулися лікарі персонально до народного депутата, він допоміг, і за що йому вони вдячні, бо селищну раду ми не зможемо такі програми тягнути, бо ми на сьогоднішній день боремося за роддом і фінансуємо з села. І більше 200 тисяч гривень спрямували на територіальний центр соціального обслуговування в селищі Ясеня, де за ці кошти облаштують тротуари. Тут наразі проживає 64 особи. Не всі можуть пересуватися самотужки, хтось на візку. У нас багато є на візках людей, яких возимо. У нас брально-прачний корпус у заді, треба їх на візках возити. І трохи на то ґрунт потає, дощ, зима, сніг, а так буде тверда пошва, і легше їх вести, перевозувати, переношувати, не буде такої грузи, як в даний момент, коли дощі підуть, і тяжко перевозити. Щодо інших об'єктів, які відремонтують цього року за субвенційні кошти. У селищі Великий Бичків передбачено капітальний ремонт дороги. Йдеться про вулицю 8 березня, саме ділянку від Грушевського до Волошина. Наразі дорожні покриття тут відсутні повністю. Даній вулиці буде проведено капітальний ремонт, за рахунок чого буде оновлено дорожнє полотно, буде простелено шар асфальтобетону, відповідно будуть відновлені кювети, пропускні елементи, такі як труби через дорогу. На це витратять 900 тисяч гривень. Ремонтні роботи планують розпочати у серпні, а у Турахові на вулиці Шевченка реконструкція вже стартувала. Тут облаштовують тротуари. Згідно із розподілом субвенції, на це спрямують 1 432 000 тисячі гривень. Вулиці Буркут, перехрестя вулиці Буркут до вулиці Шевченка, виїзд на ринок, протяжність 700 метрів, на дві сторони тротуари. Тендер, загальна вартість була 2 300 000. Тендер проведений, ми зекономили, вийшло 1 950 000. Тобто за рахунок тендеру ми зекономили біля 300 тисяч гривень. Ці роботи обіцяють завершити за 2 місяці. За субвенційні кошти передбачена реалізація ще 2 проєктів. Капітальний ремонт мостового переходу на річці Апшиця у селі Водиця та капітальний ремонт тротуару по вулиці Івана Франка від будинку номер 17 до корпусу номер 2 школи в селі Богдан. Нагадаємо, субвенцію з державного бюджету для розвитку окремих територій Рахівський район отримав у відповідь на звернення народного депутата України Василя Петьовки. А у понеділок 20 липня 2020 року у Ватикані повідомили, що Папа Франциск призначив владику Ніла Лущика єпископа-помічника Мукачівської греко-католицької єпархії апостольським адміністратором вакантного сітку Мукачівської греко-католицької єпархії Аднутум Санкте Седіс до відкликання апостольською столицею. Єпархіальний осідок став вакантним у вівторок, 14 липня, у зв'язку з передчасною смертю тогочасного екзарха світлої пам'яті владики Мілана Шашіка. Про призначення повідомлено під час похоронних богослужінь в Ужгородському катедральному соборі. Поховали владику Мілана, життя якого обірвалося 14 липня, на початку цього тижня, 20 липня, в понеділок. Божественна літургія за усопшого архієрея почалась у 10-й годині в Ужгородському греко-католицькому Хрестово-Здвиженському кафедральному соборі. Далі труну владики перенесли в крипту, аби він покоївся згідно із заповітом поруч з Теодором Ромжею. Нагадування про все у сюжеті Ірини Ковальчук. Самого ранку понеділка, 20 липня, біля Ужгородського греко-католицького Хрестово-Здвиженського катедрального собору яблуко ніде впасти. Вірники зібралися, аби провести в останню путь усопшого архієрея владику Мілана Шашіка. Це була дуже духовна, розумна людина в першу чергу, тому до цієї людини тягнулися всі. І тому я сьогодні тут, щоб провести його в останню дорогу. Прощаємося з великою людиною для цілої не тільки єпархії, але для цілого Закарпаття, цілої України, який був не тільки великим помічником у справах також людських, а також душевних справах для людей. Дуже трудився для цілої єпархії, для молоді, для людей. Владика
це є дуже велика непоправна втрата для цілого Закарпаття. Думками тривоги, болю. Ми бажаємо вам гарного майбутнього. Втратили великого пастора, яка дозволяє дітям і дорослим, молодим, як батько всіх нас зігрівав своєю любов'ю, своїм духовністю, праведністю, честністю. Це дуже велика втрата нашої партії. Хай буде йому вічна пам'ять. Так ніби ховаємо найближчого родича. От він для нас, для вірників греко-католицької церкви, та він був справжнім таким поводирем. От. І для всіх, і для інших конфесій він був взірцем, як треба служити Богу і як треба любити один другого. І сумуємо, звичайно, сумуємо і сподіваємось, що Бог його прийме в Царство Боже. У 10-й годині почалася божественна літургія за усопшого архієрея владику Мілана Шашика в Хрестовоздвиженському катедральному соборі. Представники духовенства з різних куточків країни та з-за кордону прибули в Ужгород, аби віддати шану владиці Мілану. Єпископами, як греко-католицькими, римо-католицькими, в тому числі і брати-протестанти прийшли, так і з-за кордоння. На жаль, часи пандемії, ми є обмежені зараз також у поїздках, і надійшло дуже багато виражень суму із Сполучених Штатів, з Канади, з Італії. Були вони тут зачитані також з Німеччини. Похорон Мілана Шашика отець Владислав каже, сьогодні ми поховали людину, котра показала, як треба любити та розбудовувати свій край. Багато ресурсів із закордоння збирав, і духовних, і інтелектуальних, і матеріальних. Їх тут розвивав. За його правління численні наші студенти завершили за закордонні гроші і навчання. Сьогодні вони свої інтелектуальні і духовні здібності реалізують тут, в Україні. Що ж, владики Мілана посеред нас фізично немає, але є його приклад, є Україна, є наш край, є цілий світ, є люди доброї волі, є бізнесмени, є можновладці політики. Нехай беруть приклад і нехай розбудовують Україну і наш край. Владика Мілан Шашик мав повагу серед духовенства. Про спадок, що залишив після себе, говорить його великі справи та надбання. Служіння настільки є велике, що тільки з бігом часу ми зможемо його правильно і добре оцінити. Владика мав дуже таке бачення пророче, і він працював на велику перспективу. Працював не тільки над розбудовою структур своєї єпархії, чим ми можемо захоплюватися, і це можна виміряти квантитативно, кількісно, побачити, скільки храмів він заснував, скільки освятив багато церковних будівель, а найголовніше, він переживав і розбудовував церкву живу. Владика дуже вболівав за єдність Христової церкви. Я знаю, його боліло ті поділи, які існують в християнстві загалом, і ті певні несправедливості, які він також сам на собі відчував. Брав участь в наших синодах, то його голос був завжди вагомий, зрілий, голос великого пастиря. Був таким найперше душпастирем. Він найперше дбав про відновлення віри людей, скріплення у вірі. І це було найбільшим його такою турботою про це, щоб люди зростали в вірі. Щоб всі вірники мали можливість молитися в храмі. Скільки ми знаємо, скільки, як багато храмів за ці роки свого архієрейського служіння, тут як ординарія Мукачевської єпархії, як багато храмів владика збудував. Після літургії о 13:30 владику Мілана поховали у крипті, що під собором, де покоїться останки понад 70 визначних постатей греко-католицької церкви різних епох. Спочивати він буде поруч з Теодором Ромжею, послідовником якого і був єпископ Мукачевської греко-католицької єпархії. Вислів з Євангелія, що пастир добрий віддає своє життя за овець. Тобто те, що зробив блажений Теодор Ромжа, він віддав своє життя за свій народ. Можемо сказати зараз, що і теж і владика Мілан, дивлячись на його життєвий шлях,
скільки він зазнав страждань, і потім скільки зробив багато для цієї єпархії, захищав свою паству, то можемо теж сказати, що він є теж дуже видатною особою в історії Мукачівської греко-католицької єпархії. Місце поховання, крипта, є доступною, і ті, які бажають прийти помолитися, і будемо так планувати, щоб у 40-денний період ми більше відкривали крипту, можна було буде з 10-ї години там до 3-ї приходити, і, звісно, не всі відразу прийти помолитися і попрощатися. Покоїтися поруч з блаженним Теодором Ромжею було з бажань владики, вказане у заповіті. Монсеньор Мілан Шашик – єпархіальний єпископ Мукачівської єпархії. Заповіт. Я усвідомлюю, що щодня наближаюся до кінця свого земного життя, але я вірю у вічне життя. Передусім я прошу милосердного Господа Бога про милість до моєї душі. Я шкодую про все, чим я образив Його, думки, слова, вчинки чи нехтування добром. І у вас, моїх братів, у священницькому служінні та усіх вас, братів і сестер, я прошу пробачення за все, чи то за те, що не був для вас добрим прикладом, чи за те, що мені бракувало любові до вас. Будь ласка, пробачте мені і помоліться за мене. Перебуваючи у здоровому глузді і при свідомій пам'яті, заявляю, що все, що мені належить, переходить у власність Мукачівської греко-католицької єпархії. Книги я залишаю для єпархіальної бібліотеки. Парафіяльний будинок у Лумшорах, який був побудований за мої особисті кошти, є власністю Мукачівської греко-католицької єпархії. Всі особисті богослужбові предмети та літургійний одяг я залишаю своїм наступникам як власність Мукачівської греко-католицької єпархії. Я усвідомлюю, що я нічого цей світ не приніс і нічого з нього не візьму. Але все ж таки прошу вас зігнути мене до труни у богослужбову ризу з мого висвячення у єпископи. Якщо буде треба митру, то якусь зношену, яку не шкода. Без персня на руці, ніякої панеги, тільки дерев'яну з металевою іконкою Богоматері, а в руки мені покладіть руженець. Прошу поховати мене у склепі під кафедральним собором над тим місцем, де був похований мій попередник, наш блажений Теодор Ромжа. Місто Ужгород, 14 березня року 2020 від Різдва Христового. Владика Мілан, єпарх Мукачівський. Відхід у вічність владики Мілана – велика духовна втрата для народу, адже ще стільки міг зробити, втілюючи свої плани. Без сумніву, що це є втрата, але кожен відхід людини до вічності, тим більше християнина, а ще тим більше єпископа, це також є, ми не тільки повинні зосереджуватись на і сумувати, що людина померла. Так, вона померла для нас, для цього світу нашого, земного, тимчасового, але в той же час людина відходить до вічного життя. І тому ми всі з надією молимось і просимо в Господа, щоб ці всі його добру, ту його велику працю духовну, яку він за свого життя робив, нехай Господь прийме його цю працю і нагородить його щасливим вічним життям. Такого другого владику, неповторного, ревного, духовного, вже не буде. І ми це розуміємо, що цю лакуну годі буде заповнити. Але ми віримо також, що церквою провадить Ісус Христос, Дух Святий. І Дух Святий покерує, щоб ця спільнота не залишилася сиротою довго. Дякувати Богу, ми маємо тут ревного, доброго і справжнього учня владики Мілана, владику Ніла. Про призначення папою Франциском владики Ніла Лущика адміністратором Мукачівської єпархії повідомлено у день похорону Мілана Шашика. Я висловив слова підтримки владиці Нілу, як нас колись підтримав владика Мілан, коли ми були ще молодими єпископами. Владика Ніл отримав велику спадщину щодо семінарії, щодо священників. Йому буде нелегко, але він буде мати велику підтримку. Прийшньому новому адміністратору владиці Нілу Лущику я побажаю Божого благословення і щоб він продовжив добрі традиції, може ще щось кращого нав'язав до того, що було до цього часу. За багаторічну плідну церковну, благодійну та милосердницьку діяльність президент України Володимир Зеленський нагородив єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії Мілана Шашика орденом за заслуги другого ступеня посмертно. Миру, добра та надії на весь тиждень наступний. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Довіряйте тільки перевіреним джерелам інформації. Побачимось, все буде добре.